Здавати на права під прицілом камери. В Україні тестують нові правила складання іспитів для водіїв. На відео записують, як учень відкатує маневри на навчальному майданчику і як їздить містом. Поки бажаючі отримати посвідчення, мають право відмовитися від зйомки. Але щойно це стане законом, відмова від камери обернеться відмовою в правах. Наразі 60% майбутніх водіїв просять їх іспит не знімати. Олександр накатав за кермом 20 годин. Теорію вже склав, лишилося довести, що і практика йому під силу. Всі вот эти экзаменационные элементы мы с ним прошли, и то есть, в принципе, единственное, что габариты немножко, конечно, чувствую плохо. Ну, а так, в принципе, готов. Для новоспеченого водія в день іспиту одразу два стреси. У Харкові вперше за місяць уже ледиться, а маневри пропонують знімати на камеру. Це наш відеорегістратор. Він знімає вулицю, знімає салон автомобіля, конкретно здаючого. От. Мы садимся, начинается экзамен, включается камера. Соответственно, когда заканчивается экзамен, камера выключается. Водій, інструктор і відеонаглядач. Так, із 24 грудня в усій Україні складають іспити на права. Поки від здачі під запис можна відмовитися. Саме так у Харкові і роблять понад 60% майбутніх керманичів. Ну, ти і так волнуєшся. Перший раз, ну, здаєш екзамен. Нововведення впровадили заради прозорості іспитів. Відеофіксація унеможливлює корупцію та дає можливість тому, хто не склав тест, оскаржити результати. Так працюють у США та Європі. Цьогоріч і в Україні планують зробити зйомку іспиту обов'язковою. Чоловік, відказавшися, не зможе бути допущений до здачі теоретичного і практичного екзамену. Олександр поки тренується перед іспитом, двічі встигає передумати. Чи здавати йому під камеру? Думаю, наверное, все-таки уже с камерой. Все-таки как-то понял, что в принципе тут ничего особо страшного нет. Так что будем здавати с камерой. В Україні вже оснастили камерами 440 машин. На Харківщині таких 9. Поки нову систему тестують, відеоіспиту берегтимуть 10 днів. Надалі час збільшать. Дату ж остаточного запуску відеофіксації у МВС ще не назвали.